України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні 133-й день війни Росії в Україні. І ще один крок до нашої перемоги. Наша команда готова розказати про головні події на цю годину. Жнива під обстрілами. Така сьогодні ціна українського хліба. На Дніпропетровщині вже збирають ячмінь, пшеницю, ріпак, горох. Роботи в усіх 7 районах області. Більш ніж 20 осколкових поранень та рана стегна. 11-річний Михайлик із Дніпра, у якого чоловік на підпитку жбурнув гранату, поволі одужує. Передаємо за проїзд. З 9 липня в більшості міських маршруток ціна проїзду зросте до 15 гривень за поїздку. І про це та інше більш детально. Жнивують під снарядами окупантів. На Дніпропетровщині аграрії розпочали збір ранніх зернових культур. Роботи йдуть у всіх районах області. На Криворіжжі комбайнери працюють в умовах, наближених до фронтових, під ворожими обстрілами. Кажуть, рашисти прицільно б'ють по полях з різних боків, аби завдати найбільшої шкоди та унеможливити гасіння пожежі. Тому їхнє завдання – скосити поля якнайшвидше і з найменшими втратами. Жнива стартували у 7 районах Дніпропетровщини. Нині збирають ячмінь, пшеницю, ріпак та горох, говорять в обласній військовій адміністрації. Першими виїхали на поля комбайнери в Нікопольському районі. Жнивують зараз і на Криворіжжі. Зокрема, активно йдуть роботи у Гречано-Подільській громаді. Усе за графіком, кажуть сільгоспвиробники. Пальне є, фахівці також. Щоправда, через неможливість працювати вночі, намагаються максимально використати світовий день. Прийшли жнива, почали косити, не дивлячись на обстановку в країні. Треба працювати, треба косити, тому що хліб треба вбирати, якщо не буде хліба, взагалі буде погано. Робимо свою роботу. У Криворізькій районній військовій адміністрації зазначають, завдання номер один – зібрати врожай ранніх зернових якнайшвидше, бо окупанти щодня намагаються завдати аграріям шкоди. Наразі через обстріли запальними снарядами вже згоріли понад 260 гектарів у 3 громадах району. Рашисти гадять прицільно по ланах з різних боків, аби унеможливити гасіння пожежі. Вони навмисно підпалюють наші хліба і навмисно цілять, тому що, якби, я ж повторюсь, разовий прильот був, його можна локалізувати. А так вони з 3 різних куточків поля, і воно загорається, трактор не заїжджає, він не може заїхати, вітер, полум'я більше 3 метрів, воно згорає саме миттє. Проте обстріли не лякають комбайнерів. Люди говорять, мають подбати про продовольчу безпеку області та країни. ЗСУ роблять свою справу, а фермери – свою. Наповну жнивують і на одному з аграрних підприємств Дніпровського району. Там зараз збирають озимий ячмінь, якого засіяли 100 гектарів. Це наші сподівання, це наше життя, тому що ми живемо цим, ми для цього рік цілий працюємо, щоб отримати той врожай, на який сподіваємося. На полях працюють щоденно по 12-14 годин на сучасних потужних комбайнах, які обладнані кондиціонерами і мають датчики врожайності. Тож у кабіні, каже комбайнер з майже 35-річним стажем Сергій Юрчишин, міркуєш лише про те, як краще зробити свою справу. Зимі ячмінів збираємо зараз. Будемо далі пшеницю, що дозріває, і будемо пшеницю обирати. Наша задача, яка задача? Треба обрати швидко, без потерь, і все нормально буде, я думаю. Трохи згодом аграрії області збиратимуть жито, овес та гречку, восени, кукурудзу та соняшник. Загалом працюватимуть на майже 2 мільйонах гектарів полів. Завершити всі роботи планують на початку грудня. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Пес-патрон встигає все – і територію розміновувати від рашистської вибухівки, і проводити уроки мінної безпеки. Цього разу чотирилапий сапер підготував заняття про протипіхотні та протитанкові міни. Обидва боєприпаси круглої форми, проте різні за розмірами. Натрапити на них можна на блокпостах, узбіччях, дорогах і мостах. Патрон закликає, якщо побачили міну, у жодному разі не чіпайте, а телефонуйте до служби порятунку. Нагадаємо, собака-розміновувач патрони ДСНС започаткували серію освітніх відео про ризики вибухонебезпечних предметів. Розробили ролики ЮНІСЕФ спільно з надзвичайниками, Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та Нацполіцією. За вчителя – відомий песик, талісман чернігівських піротехніків. Вухань розповідає, що робити, якщо ви натрапили на снаряд і яка є вибухівка. А допомагає йому розтлумачувати правила мінної безпеки піротехнік Василь Хміль. Замінові ділянки землі можуть бути позначені червоним знаком або біло-червоною стрічкою. Але далеко не всі, бо на це потрібен час. Тож, якщо бачите щось схоже на міну, не підходьте,
не чіпайте. Негайно телефонуйте 101. Більш ніж 20 осколкових поранень та рана стегна. 11-річний Михайлик із Дніпра, у якого жбурнули гранату, одужує. Трагедія сталася 2 тижні тому. Чоловік на підпитку з квартири на 7-му поверсі кинув гранату. У цей момент під вікнами багатоповерхівки бавилися діти. Михайла поранило. Дитину доправили до реанімації. Як почувається школяр, дізнавалася Анастасія Вільхова. 11-річний Михайло потрапив до лікарні 22 червня. Тим літнім днем школяр грав на подвір'ї з друзями на житломасиві Тополя, коли з 7-го поверху будинку невідомий почав викидати речі. Хлопці вже збиралися додому, та не судилося. Мить і пролунав гучний вибух. Я подумав, що це російські ракети. І потім почав біжати. Думав, що ще буду, що ще прилетять, тому не почав біжати. Як з'ясувалося, причина вибуху не російські окупанти, а сусід на підпитку. Чоловік з вікна кинув гранату туди, де гуляли діти. Михайлика одразу відправили до реанімації однієї з лікарень міста. Лікарі нарахували у хлопця більш ніж 20 осколків. Зафіксували больовий синдром та рвану рану стегна. Основна наша задача – це було лікування обширної рани правого стегна. Також ми виявили, що в нього є уламок у ділянці правого ліктьового суглобу, який потребував видалення. Тому було йому проведено ряд хірургічних втручань, в тому числі і видалення цього стороннього тіла з ліктьового суглобу. Позаду кілька операцій та перев'язок. У лікарні хлопчик провів майже 2 тижні. Але Міша такий з бойових хлопців, тому у нас ніколи не було проблем у нього з перев'язками. Перші 2-3 дні ми з мамою майже не спали, дуже переживали за нього. Але в подальшому, коли нас вже перевели з реанімації до травматології, ми вже зрозуміли, що він йде потрішки на поправку і стало вже легше. Хотілося б висловити велику подяку колективу цієї лікарні, тому що та робота, яка була проведена з ним, вона дуже величезна і те, в якому стані він поступив 2 тижні по тому. І те, що вони зробили, це неможливо ніяк оцінити. Нині школяра виписують. До лікарняної палати завітали і друзі Михайлика. Вони теж постраждали внаслідок вибуху гранати та отямились за 2-3 дні. Привіт, поздравляю тебе з виздоровленням. Спасибо. Привіт. Привіт, як ти? Хорошо, виздоравливаю. Що ти? Хорошо чувствуєш? Та нормально, да, вже нічого не болить. Понял. Що, чим займаєшся? Та тут поки лежу, в телефон граю, що ж тут робити? Тепер Михайлику роблять в лікарні лише перев'язки. Він щасливий, а після виписки перш за все мріє. Вернутися додому і побачити свою собаку, я її дуже давно не бачив. Вже 2 тижні не бачив її. І хоча до повної реабілітації за прогнозами лікарів ще місяць, та з планами хлопець вже визначився. Повернеться до занять з рукопашного бою та вирушить з батьками в гори. Анастасія Вільхова, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 200 мільйонів гривень на армію дронів. Таку суму вже перевели українці на покупку підсмажувачів російських окупантів. Про це повідомили у Мінцифри. Лише за один день, коли запустили проєкт на рахунок ЗСУ, надійшло понад 80 мільйонів. За перші 64, які зібрали через благодійну банку в Монобанк, вже купують 2 безпілотні комплекси. 100 мільйонів задонатив на ЗСУ британський айтішник. Ще 57 незабаром перерахує Київська школа економіки. До збору долучається і бізнес. Нагадаємо, 1 липня Мінцифри, Генштаб та платформа «Юнайтед-24» запустили проєкт «Армія дронів». Долучитися може будь-хто на порталі «Юнайтед-24». В окремого загону пілотів, які керують дронами, з'явився власний шеврон. Розробив його український ілюстратор Сашко Даниленко. Ескіз створювався за назвою загону Еренії. Це богині помсти з грецької міфології. Вони карають не тільки смертю. За скоєний злочин вони невідступно переслідують винуватця, завдаючи йому фізичних і психічних страждань навіть після смерті. Зазвичай Еренії зображають у вигляді жінок з крилами, короною та каральною зброєю у руках. Так і на шевроні – покемон жіночої статі. А на голові корона, що є тризубом. У правій лапі – коктейль Молотова, у лівій – сучасна потужна міна. Все символічно, адже загін Еренії пройшов еволюційний шлях від саморобної зброї до новітньої, як то дрони. Головна їхня мета – виявлення і знищення ворога з повітря.
Волонтерські війська Дніпра – то окремий том історії цієї війни. Бійці тилу шуткують, якщо треба, і атомну бомбу дістануть. Та жарти жартами, а роботи позаду багато. Військові, переселенці, старенькі та тварини. Зараз неможливо перелічити все, чим зайняті сьогодні волонтери. Тримає фронт у тилу і громадська організація «Атаман». Її представниця Оксана Колик сьогодні гостя студії «Новин відкритого». Вітаю вас, пані Оксано. Доброго дня. І перше запитання до вас. На чому робити акцент у роботі? 24 лютого почалась війна, звісно, організація стала на той ступінь, коли потрібна допомога, дійсно, матеріальна, скажімо так. Матеріальна я маю в плані харчі, військові якісь моменти, якась амуніція. Ну, звісно, це комунікація, це збір потрібного, це комунікація з іншими волонтерськими групами, це залучання людей до команди. І кожен має своє направлення. Знаю також, що ви збираєте гуманітарну допомогу та відправляєте у міста, які найбільше постраждали від ворожих обстрілів. Чого найбільше потребують і як ви, власне, співпрацюєте? Залежно від ситуації в тому чи іншому регіоні. Ну, велику допомогу з продовольчих харчів для цивільних людей надає компанія Kitchen. Я зразу хочу подякувати. Вони дійсно надають дуже багато, дуже великі соціальні пакети, які дають змогу допомагати людям. Наш Дніпровський рибний комбінат, який знаходиться на лівому березі, дає свіжі продукти, які доставляються як воєнним, так і цивільним. Я дуже хочу подякувати МК Галичина, яка надає по дзвінку у будь-якій кількості до тонни – це кисломолочні продукти, молоко, яке доставляється у шпиталі і також на передову. І дуже хочу подякувати Дніпровській швейній фабриці, яка надала нашій команді більш тисячі комплектів шкільної форми, яка буде передана безкоштовно дітям-переселенцям та першокласникам у місті Дніпро. В тих містах, де немає світла, немає газу, туди намагаємося вести більше таке не скоропорт, те, що можна приготувати і з'їсти, скажімо так, без ресурсів. Там, де є будь-які ресурси, ну, звісно, туди йде те, що можна приготувати. Це стосується і військових, і цивільних. Які у вас нагальні потреби, якої допомоги потребуєте? Можливо, вам потрібні додаткові робочі руки? Зараз дуже потрібно коло 100 саперних лопаток. От ми зараз або на них зберемо гроші, або хтось нам допоможе. Так що, якщо в когось є, хтось поділиться. Дуже-дуже потрібна гігієна, особливо дитяча. Тобто це мило, це дитячі шампуні, це дитячі гелі, це дитячі присипки, це тим паче, це обробки від комарів, як дитячі, так і дорослі. Це те, чого немає на волонтерських, і все те, на що ми збираємо гроші, це ми купуємо. Корми для тварин, вони теж дуже потрібні. Я сама по спеціальності кінолог, тому поміж тварин я не пройду. Корми теж закупляємо. Є донори, які допомагають з Європи з кормами. Ну от на сьогодні нам видають 400 кілограм, це поїде на Харків, на Слав'янськ, на Краматорськ. Дуже-дуже важливо фінансова підтримка – це паливо. От це, мабуть, найнагальніша проблема. Чим ваша організація може бути корисна переселенцям, які зупинилися у Дніпрі, і як вас, власне, шукати, вашу організацію? Ми допомагаємо гуманітарною допомогою. Є родини, яких ми евакуювали, є родини, які попали до нас вже будучи в Дніпрі. Ми ці родини спроводжуємо. Тобто вони не їздять за гуманітарною допомогою, вони не стоять в чергах, вони її отримують у нас. Переселенці, яким ви допомагаєте, працюють у вас. Розкажіть, будь ласка, про це. Вони усі є в нашій групі, вони усі є в чаті. Я пишу, на завтра треба чоловіча допомога на складі, ми готуємо поїздку. Все, когось забрали, хтось приїжджає сам, багато хто вже влаштувався на роботу. Комусь допомагали влаштуватись на роботу, якщо вони вихідні. От зараз там на складі, я не знаю, вже людей 10, мабуть. Тобто вони вже готують, ну, допомагали їм, да? Вони приїхали сюди, їм теж була потрібна допомога. Зараз вони допомагають все це відправляти тим людям, хто не зміг евакуюватися, не може за якихось причин виїхати. Тобто допомога має продвигатися, вона не може лишатися на одному місці. Ну і людям, скажу так, коли вони задіяні в чомусь, їм легше адаптуватися. Їм психологічно легше. Дякуємо вам за розмову, дякую за працю вашу, сил вам і разом до перемоги. А
А я нагадую, гостею прямого ефіру на відкритому сьогодні була представниця громадської організації «Атаман» у Дніпрі Оксана Кулик. Говорила про роботу організації та потреби переселенців. Бережіть себе, любимо вас і чекаємо зустрічі. Словами підтримки та листами любові закликають українців підтримати жителів тимчасово окупованих територій. Кожен охочий може написати теплі слова на сайті lettersoflove.org.ua. Проєкт «Листи любові» – частина масштабної комунікаційної кампанії, створеної за сприяння громадських організацій, які працюють у Запорізькій та Херсонській областях. Організатори проєкту планують зібрати щонайменше 10 тисяч послань, які доправлять до адресатів. Пишіть, закликають волонтери, адже навіть кілька теплих слів мають велике значення. Усі зрадники в одному місці. В Україні створили базу російських пропагандистів та публічних людей, які підтримують агресію РФ проти України. Список сформувала волонтерська ініціатива «Як не стати овочем» спільно з «Йоконтрол». Наразі там майже 2000 осіб. Це представники ЗМІ, музиканти, блогери та вчені. Окрім російських злодіяльників, у списку і українські колаборанти, такі як Ілля Кива, Олександр Мащенко та Дмитро Видрін. Основні маркери, за якими вносять до бази – оцінка російсько-українського Гінської війни, ставлення до Революції Гідності, анексії Криму, а також робота на пропагандистські роззмі. Завдання, яке ставлять перед собою автори бази – притягнути до відповідальності усіх причетних за геноцид українського народу. Квиток у маршрутках Дніпра здорожчає. Уже із суботи, 9 липня, одна поїздка коштуватиме 15 гривень. В міському департаменті транспорту вже підготували проєкт рішення, яке планують ухвалити на виконкомі у п'ятницю. У документі зазначена нова ціна проїзду. На переважній більшості маршрутів вона 15 гривень. Але є й такі, де вартість буде 18 гривень. Це маршрути номер 9, 77, 90, 92, 141. Для школярів, які мають учнівський квиток, проїзд пільговий – 25% від вартості квитка. На даний час ми не можемо вже втримувати тариф. До цього спочатку, з кінця лютого, тариф втримувався завдяки допомоги міської влади автоперевізникам у вигляді палива, а також відбувались постійні переговори з перевізниками, де ми прохали їх якби не підвищувати тариф. Але це продовжуватись безкінечно не може. Вартість на маршрутах електротранспорту, трамвай, тролейбус, метрополітен на даний час залишаються без змін, тобто 8 гривень. Оплата комуналки через непідконтрольні Україні банки не зараховуватиметься. Споживачі мають сплачувати виключно на рахунки українських електро-газопостачальних компаній та комунальних підприємств. Про це йдеться в заяві Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зараз на тимчасово окупованих територіях рашисти запроваджують власний механізм оплати за комунальні послуги. Але перерахування коштів до підконтрольних окупантами банків в Україні не зараховуватиметься. Отримати пенсію стане легше. Літні люди, які одержували виплати у відділеннях Укрпошти або вдома та тимчасово змінили фактичне місце проживання, можуть це робити через платіжну систему «Швидка копійка» від Ощадбанку або через внутрішні перекази. Якщо пенсію людина не отримає, Укрпошта повідомить про це пенсійний фонд і кошти виплатять наступного місяця. Якщо пенсію не отримано впродовж 6 місяців, її призупинять. Для її поновлення треба буде звернутися до пенсійного фонду. Якщо немає можливості отримати пенсію в Укрпошті, її автоматично зраховуватимуть на рахунки Ощадбанку. Вогнегасники, сміттєві баки, санітайзери та прибирання території. У Дніпрі спеціальна комісія комунального підприємства перевіряє бізнес, що обслуговує дніпрян та гостей міста у парках. Такі рейди комісія влаштовує щомісяця. Цього разу ревізію влаштували у Зеленому гаю. У будні цю зелену зону відвідують до 1000 відпочивальників, а у вихідні – взагалі до 5000. Серед підприємців, кажуть фахівці, знайшли кількох порушників. У них не було вогнегасника та дезінфекторів. Якщо чогось не вистачає, по-перше, ми не даємо 5 днів для того, щоб він це виправив, якщо це якісь документальні документи, а якщо це касається прибирання території, то він повинен приблизно десь 30-40 хвилин прибрати свою територію.
Дедлайн – 31 серпня. В умовах воєнного стану зарахування дітей до першого класу триватиме до кінця серпня 2022 року. Про це у своєму телеграм-каналі зазначив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Документи на вступ можуть подати батьки, опікуни чи законні представники дитини особисто, через електронну пошту, факсом чи іншим зручним способом. Також зазначив, що за інформацією департаментів управління освіти, до першого класу наразі вже зараховані понад 300 тисяч дітей. Найбільша кількість заяв у Львівській, Дніпропетровській, Одеській, Київській, Івано-Франківській і Рівненській областях. Майже 24 тисячі заяв у столиці. Золото та срібло не у змаганнях, а по закінченню школи отримали 28 випускників Кам'янського. Відзнаки 11-класникам передав особисто міський голова Андрій Білоусов. З яким настроєм школярі забирали свої атестати і чи святкують випускні під час війни, наші журналісти про все дізналися. У сесійній залі цього разу не депутати, а діти з батьками. Усім учням спершу вручають медалі. Школярі ж тим часом підготували напутнє слово для майбутніх випускників. Я хочу бажати 11-класникам, щоб їх навчальний рік пройшов під мирним небом України. А я хочу побажати нашим 11-класникам, щоб їхній рік був успішним та продуктивним. За свою ж продуктивність цього року медалі отримали 28 випускників міста. Їх школярам вручив особисто мер Андрій Білоусов. Також очільник Кам'янського привітав молодь із високими результатами в навчанні. Ви доказали і себе, і всім, що можете ставити собі цілі, ставити мету і досягати їх, іти вперед, не дивлячись ні на що. Я хочу подякувати вашим вчителям, вашим батькам, які в усьому вас підтримують. Ви закінчуєте школу досить нелегкий час для нашої України, коли Україна виборює своє історичне право на незалежність. Та попри війну, наприклад, тут, на сцені музично-драматичного театру імені Лесі Українки, у доросле життя проводжають випускників міського технічного ліцею. Закінчення школи святкує Владислав. Хлопець емоцій не стримує. Я з 8 класу, ці 4 роки я не забуду ніколи. Найкраще знання, найкращий час я провів саме в ліцеї, ну і зустрів найкращих людей у своєму житті. На святі мали бути 30 учнів, розповідає класна керівниця Людмила Панченко. Однак присутні лише 21, інші ж виїхали за кордон. Особливий випуск, тому що діти випускаються під час війни, жахливої війни, підступної війни. І хочу побажати своїм дітям миру, злагоди, тепла. Хочеться, щоб у них все в житті склалося, щоб стежка, на яку вони стоять, щоб вона була щасливою. Ступили на цю стежку цьогоріч 87 11-класників технічного ліцею. Його директор запевняє, через усі труднощі, пов'язані з війною, учні пройшли гідно. У нас дуже велика кількість дітей, які держать першість в Україні з математики, з фізики, з інших дисциплін. Дуже багато дітей, які захистили творчі, науково-дослідні роботи в Малій академії наук України. І таких дітей з кожним роком все більше і більше. Та викладачі одностайні в одному. Головне, аби здобуті знання стали добрим підґрунтям для подальшого розвитку. Уже поза шкільними стінами. Аліна Шевченко, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Скласти національний мультимедійний тест можна буде і в Канаді. Там відкрили ще один тимчасовий екзаменаційний центр. Він у Торонто. Зазначимо, тест, що є цьогоріч аналогом ЗНО, українські випускники зможуть скласти у 31 країні світу. Про це повідомив міністр освіти Сергій Шкарлет. Повний перелік пунктів іспиту на сторінці Українського центру оцінювання якості освіти. За кордоном його проведуть так само, як і в Україні. У спеціально обладнаних приміщеннях, де з учасниками працюватимуть україномовні педагоги. Палаючий маяк – так називається команда незалежних волонтерів, які з перших днів допомагають українцям. Створив її хорват Славен Вуїч. Разом із благодійниками з Хорватії, Швейцарії, Швеції, Америки він надав гуманітарну допомогу вже понад тисячі українців. А також зустрічає біженців на кордоні та допомагає облаштуватися на новому місці. Для того, аби уникнути непорозумінь, навіть вивчив українську мову. Каже, второпав її за декілька місяців і вже вільно підтримує будь-яку розмову. Славен ділиться, події в Україні та історії людей так його надихнули, що невдовзі планує ще й написати про це книгу. І я хотів допомогти. Я прийшов за кордон з машином,
сказав, який потрібен транспорт, можна в моїй машині. Я чув за багато проблем, що маю біженці, а не маю гроші, а не маю їжі, а не маю житло. І такої проблеми. І зараз команда працює, шукає житла за біженці у Європі, шукає житла за переселенці у Дніпру. Ремонтує будинок. Я зрозуміла проблему, що дуже багато іноземців хочуть допомогти нам, але не знають конкретно, чим допомогти. І, звісно, так як я знаю Дніпро, так як я знаю інші наші міста, знаю багато людей по Україні, то я запропонувала свою допомогу координувати, знаходити людей, яким дійсно потрібна допомога, і таким чином направляти допомогу саме туди, куди потрібно. На підтримку України сувенірний магазин Білого Дому випустив колекційну монету, яка вшановує український опір на острові Зміїни. Це 9-та монета в серії «Історичні моменти» та 34-та у колекції «Історичні моменти» американського президентства. Кожна монета матиме сертифікат з номером видання та оксамитовий презентаційний футляр із золотою президентською печаткою. Зараз можна зробити попереднє замовлення з доставкою від 30 вересня 2022 року. Доставка Україною та до країн НАТО безкоштовна. Коштує монета $100. 20% прибутку від продажу спрямують на допомогу українським жінкам і дітям, які постраждали через війну. Понад 300 тисяч гривень зібрали учасники проєкту «Спортнаступ». Усі гроші на закупку дронів для військових. Першими в бій пішли дзюдоїсти, потім до них приєдналися легкоатлети, каратисти, гімнастки та футболісти. Загалом за місяць «Артнаступу» провели більш ніж 10 спортивних заходів. Це і змагання, і забіги, і навіть відкриті тренування. Мета проєкту – зібрати гроші на підтримку армії. Благодійні внески роблять спортсмени, їхні родичі, меценати. Та «Артнаступ» має ще одну мету. Відновлення змагань – це не тільки повод допомогти військовим по різним напрямкам, а ще відновити спортивну форму наших спортсменів, які вже зараз почали готуватися до чемпіонатів області, України, які вже дозволено Міністерством молоді та спорту. І це була остання інформація на цю годину. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. З кожним днем ми наближаємо нашу перемогу, бо разом ми сила. Бережіть себе!